Щодо угоди про асоціацію. Де гроші? Коли ми говоримо про угоду про асоціацію, дійсно є невиконання підготовки планів по імплементації угоди приблизно в 5 міністерствах. І це великий об'єм на планів, які не зроблені, наприклад, Міністерство екології, там близько 20 планів. А є органи влади, які також повинні підготувати план імплементації. На жаль, знову ж таки, давати оцінку, ну, це буде неправильно. Дійсно, імплементація йде неякісно. І якщо